Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри, шановні телеглядачі! Знову вітаю вас в ефірі телепередачі «Бесіди про віру». Хочу, користуючись нагодою, подякувати телекомпанії РТК «Хуст» за можливість транслювати цю передачу і спілкуватися разом з вами також через засоби масової комунікації, через телебачення. Ми наближаємося до Пасхи, брати і сестри, шановні телеглядачі. І продовжуємо роздуми про Авраама. Пригадаємо собі, що минулого разу ми говорили про кроки віри Авраама. Апостол Павло говорить про те, що Авраам є батьком усіх віруючих. Тому що, власне, з нього розпочалась біблійна історія віри. І віруючих апостол Павло називає тими людьми, які йдуть слідами віри Авраама. І ми розпочали читати про життя Авраама, якою була його віра, для того, щоб ходити слідами цієї віри, щоб нам дійсно бути людьми віруючими. Отже, сьогодні, продовжуючи наші роздуми про життя і про віру Авраама, ми виносимо для себе наступний урок. Авраам протиставив себе цілій Халдеї. Протиставив себе більшості і пішов за Богом. Отже, віра Авраама була такою, що він не йшов за більшістю, а він йшов за Богом, йшов за голосом Божим. Це є ознака віри, це є характер віри, якої від нас очікує Бог. Іти не за більшістю, а йти за Богом. Такою була віра Авраама. Давайте це питання ми поглибимо для себе більше, тому що воно часто зустрічається в Святому Письмі. Скажу більше, воно проходить лінію через усе Святе Письмо. Про це читаємо в книзі Левіт. Коли ізраїльський народ виходив із Єгипту, і Бог привів його в землю Ханаан, ту землю, яку він обіцяв Авраамові, по дорозі через Мойсея Господь Бог дав таку вказівку цілому народові. Отже, читаємо. Господь сказав Мойсеєві, промов до синів Ізраїля і скажи їм, я Господь Бог ваш. Не робіть так, як робиться у єгипетській землі, де ви жили. І як водиться в Ханаан землі, куди вас веду, не робіть. І за їхніми законами не живіть. Мої веління виконуйте, і мої закони пильнуйте, щоб згідно із ними чинити. Я Господь Бог ваш. Тож пильнуйте мої закони і мої ухвали, а тому, хто їх виконує, дають життя. Я Господь. Отже, Бог висловлює таке своє побажання, такий наказ для синів Ізраїля, для нащадків Авраама. Дітей Авраама. Такі слова. Так, як робиться у єгипетській землі, звідки ви вийшли, не робіть. Та сама ситуація, як з Авраамом. Авраам виходить із Уру Халдейського і зриває з певними звичаями. Він робить зміну у своєму житті. Я не буду більше дотримуватися таких звичаїв, які прийняті. І вибирає для себе нову дорогу і нові принципи життя. Вказівки Божі. Далі. І як водиться в Ханаан землі, куди вас веду, не робіть і за їхніми законами не живіть. Як водиться, іншими словами, як заведено у тій землі, куди вас приведу, а там жили народності певні, там були певні звичаї, певні культи, релігія, культура, в загальному підкреслимо певні звичаї. І як водиться в Ханаан землі, куди вас веду, не робіть і за їхніми законами не живіть. І далі Господь пропонує альтернативу для Ізраїля, для цілого народу, дітей Авраама. Мої веління виконуйте і мої закони пильнуйте, щоб згідно з ними жити. Отже, саме цього очікує від нас Господь, щоб ми ходили за Ним, а не йшли за більшістю. Добре, в нашій ситуації, в якій ми зараз проживаємо, в місті Хуст, в Хуському районі і на Закарпатті,
Як наша віра, як повинна реагувати, як наша віра повинна проявлятися у цьому контексті, в контексті звичаїв. Це правда, що серед нашого народу існують певні звичаї, які Богові не подобаються. І ці звичаї для нас є викликом. Чи ми будемо йти за більшістю, чи ми будемо йти за Богом. Ну, для прикладу, треба сказати чесно, що часто можна почути лайки, матюки, нецензурні слова. Так всі роблять. І дуже важко наважитися і стати білою вороною, особливо для чоловіків, і не промовляти ці слова. Сказати ні, мої слова не будуть цього, мої уста не будуть цього говорити, мої уста будуть благословляти Бога. Це і є віра. Якщо віра не наважиться протиставити себе більшості, відкинути певний звичай і засвоїти новий звичай, ми не є людьми віруючими. Ми можемо називати себе людьми релігійними, але в нас немає віри тої, яка була в Авраама, віри, яка угодна Богу, віра, яка може нас спасти. Інший приклад, наприклад, звичай пов'язаний з похоронами. Часто, коли у нас, коли в одних місцях це заведено більше, в одних менше, але під час похоронів влаштовуються розкішні, дуже розкішні гостини, так звана комашня, коли люди збираються надвечір, щоб молитися псалтирю, накриваються розкішні дуже столи, і при цьому кладеться на стіли горілка і випивка, і все це перетворюється на такі на розкоші, це дуже недобрий звичай. І дуже багато людей, дуже багато хто вірує в Бога, тягнеться серцем до Бога, не згоден із цим у своєму сумлінні, але на практиці не наважується протиставитися такому звичаю і сказати «ні, я зроблю інакше, я зроблю простіше і скромно, і головним на похоронах буде молитва, а не їда і об'їдання і опивання». Часто таке трапляється. Отже, я запрошую вас до віри відважної, до віри рішучої, до віри такої, яка була в Авраама, до віри, яка не боїться, іти проти більшості, відкинути певні звичаї, які Богові не подобаються, і формувати нові звичаї, Божі звичаї, звичаї євангельські, християнські. Дякую дуже за цей час, який ви провели разом зі мною. Наближаючись до Пасхи, вітаю вас з світлим Христовим Воскресінням. Нехай Господь у вашому житті також здійснить цей перехід з Єгипту до нового життя. Від життя старого, гріховного, з уру халдейського, зі звичаїв недобрих, зі звичаїв нехристиянських, до життя нового, благодаті Божій. Слава Ісусу Христу!